Російські війська на Миколаївщині застосували артилерію. Подробиці у випуску. У Миколаєві відбулось спецпогашення марки «Слава оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Відновили чашу басейну, оновили роздягальні, душові. В спортивному комплексі «Зоря» завершився капітальний ремонт першої та другої черг. Війська Російської Федерації 8 травня завдали ударів по Очаківській громаді Миколаївщини. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріли Очаківської громади відбулися орієнтовно о 16:12. Російські війська здійснили артилерійський обстріл акваторії. Травмованих немає. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день і ніч минули без обстрілів. Станом на 9 травня з початку російського вторгнення на Миколаївщині пошкоджено частково або повністю 17 720 цивільних об'єктів. Ми відбудуємо завдяки, в тому числі, гвардії наступу, які сьогодні безпечно наша марка. Сьогодні ми беремо участь в погашенні спільної марки, яка була розроблена представниками Національної поліції, Національної гвардії та прикордонників. Це спеціальна така блок, можна сказати, марки, яка присвячена саме гвардії наступу. Тому що зараз йдуть запеклі бої на фронті. Таким чином ми разом всіма силовими структурами хочемо підтримати, разом з Укрпоштою хочемо підтримати бійців, які на передовій. Нашим волонтерам для того, щоб будь-яким способом їх обміняти для допомоги нашим військовим. Національна гвардія України, наша військова частина, приймає участь у спецпогашенні марки «Гвардія наступу». Вона є другою у серії. Перше це було Збройні сили, зараз підрозділи «Гвардія наступу». Шість військових частин, які включені в гвардії наступу, це від Національної гвардії України, до один підрозділ від підкордонної та два підрозділи від патрульної від поліції. Конверти та паспорт. Чи все до історії? Завітати до поштової відділення. Вже понад рік усі історичні вважаються зброєю в руках, гаслом служити. Укрпошта ввела в черговий обіг новий поштовий блок. Він присвячений нашим бійцям, які боронять нашу державу, які нищать окупанта. Поштовий блок називається «Слава обороні і безпеки України. Гвардія наступу». Він присвячений Національній гвардії України, Національній поліції та нашій прикордонній службі. Загальний тираж 235 тисяч примірників. Сьогоднішнього дня він вже офіційно є в продажу в кожному відділенні Укрпошти. Вартість 69 гривень. Будь ласка, якщо є бажання, можна завітати до відділення, придбати не тільки марку, а і тематичні конверти, листівки, які також були випущені до цього поштового блоку. Позаду мене представлено три одиниці техніки, які стоять на нашій військовій частині. Це Max Pro від американських партнерів, Краска Гуар, який є українською технікою українського виробництва, який стоїть на озброєнні вже певний час, та всім звісна совєтська техніка УАЗ «Буханка». На ній поставлені спарені пулемети ПКТ. Вона призначена для знищення ворожої БПЛА. На її рахунку вже 4 дрони «Шахіди». Село Первомайське Миколаївського району. Зараз воно заживлене газопостачанням. Будинки під'єднували до мережі по мірі їх заселення людьми, які під час обстрілів населеного пункту звідси виїхали. Разом з будівлями під обстріли потрапляли і мережі. Газорозподільчий пункт вцілів. Внутрішньоселищні мережі – ні. Газ тут зник всередині березня 2022 року. А як обходилися? Як обходились? Камушки ставили, виривали ями і топили, дрова відпіляли.
Так що да, і було газа. Знаєш, що розоб'ють, хлопці заварять, а потім опять це ж. А потім вже відключили і все. Кожен сам собі на камушках, да. Ось і Маруся готувала. Готувала на камушках їсти собі. Да. У дворах та на вулицях і досі можна побачити імпровізовані або серійні мангали та попиляні дрова. Газопостачання тут поновили наприкінці грудня 2022-го. Мережі вводились в експлуатацію поступово. Слюсар аварійно-диспетчерської служби Миколаївгазу Олександр Мельник налаштовує лазерний течошукач. Чоловік розповідає, що це і для чого. Ми направляємо, на екрані ми бачимо, куди направляємо лазер, і якщо ми бачимо десь місце, де може бути виток газу, ми направляємо туди лазер, а камера ось тут зчитує, чи є похибка в лазері, чи він змістився, чи ні. Якщо він змістився, то це вважається, що є виток. Він дуже зручний, щоб на дальніх дистанціях виявляти витоки. Першочергові елементи для перевірки – це зварні з'єднання, яких в даному випадку тут вистачає. Бо внаслідок обстрілів довелось замінювати чимало ділянок мереж, говорить Олександр. Також вентилі, засувки тощо. Окрім наочних даних, при виявленні витоку оператору подається і звуковий сигнал. Це комплекс заходів, який виконується завжди у рамках підготовки до опалювального сезону, тому перевіряються всі мережі. Зараз ми перебуваємо у колишній так званій сірій зоні, але у місті наші бригади також працюють з обстеження таких мереж для того, щоб ми знову ж таки були впевнені, що газопроводи не зношені, що немає витоків газу і для клієнтів немає небезпеки. Прилад дозволяє виявляти витоки на відстані до 20 метрів. З ним можна працювати і з підземними газогонами, що в рази пришвидшує роботу, говорить Ірина Крісанова. Зараз ми знаходимося у населеному пункті, де відбулось розмінування. Але якщо мова йде про підземні газопроводи, які пролягають по полю, такі лазерні детектори допомагають виявити витоки газу. Тобто ми можемо зробити висновок про пошкодження газопроводу, не наражаючи наших співробітників на небезпеку. Тобто нам не потрібно йти по полю, не потрібно турбувати надзвичайні служби, тобто ДСНС з приводу розмінування. І це значно спрощує і пришвидшує нашу роботу. В селі Первомайське в нових ділянках газопроводу витоків не виявили. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Це підвальне приміщення, в якому відбувається очищення води, фільтрація та хлорування. Завідувач спорткомплексу «Зоря» Віталій Волков розповідає про механізм роботи. Це в нас дозаторна станція. На неї можна побачити показники, які повинні бути для доброго заняття там плаванням у басейні. Це норма від 6,9 до 7,9, це pH, і хлор повинен бути десь 4 до 6. На сьогоднішній день вода вже в нормі. Зліва від вас це є баки, через котрі проходить вода. Вона очищається і йде потім на басейн. На грів басейна у нас є 26 градусів, воздуха 28 градусів. Різниця повинна бути 2 градуси. Об'єм басейна у нас є 1000 кубів. Є 4 насоси, які качають цю воду. Один працює раз в сутки, потім міняється. Коли показники на барометрі у нас становиться там різниця в 0,5, ділення, то ми миємо це фільтра. При повній загруженості басейна це робиться десь раз у неділю. У басейні 6 доріжок. Найменша глибина – 1,50 м, найбільша – 4,5 метри. Перебувати у воді можуть одночасно 60 людей, говорить Віталій Волков. Планується у нас інструктори, які будуть працювати, якщо не вміє плавати, буде вчити. Тобто допомагати. Ще у нас базуватися будуть це спортивні шкіли наші, де будуть займатися теж. Постійно буде у нас спасатель, матрос на басейні. Капітальний ремонт спортивного комплексу «Зоря» передбачає дві черги, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Перша черга – це басейн,
його підземна частина, тобто системи очистки, водопостачання і ремонт чаші басейну. Це знаходиться в першій роздягальні, в першій черзі. В другій черзі знаходиться і ремонт інших приміщень, ремонт фасаду і прилеглої території. Наразі було закінчено до війни, майже закінчено першу частину. Під час війни ми вже змогли можливість знайти, закінчити все, що для того, щоб запустити басейн. І на сьогодні, як ви бачили, все в будівельній готовності на 100%. Роботи по чаші басейну тривали 3 місяці. Капітальне будівництво приміщення – півроку. Стоїмость робот по заміні обладнання і капітальному ремонту поміщення чаші басейну составила 25 мільйонів гривень. Також віддільно 7 мільйонів гривень составила ремонт чаші басейну. Це вона була усилена, обтягнута мембраною і устранені всі течі. 25 мільйонів були потрачені в рамках великого будівництва програми, а 7 мільйонів – з місцевого бюджету. Станом на 9 травня триває підготовка документації для подальшої роботи спорткомплексу. За словами керівника управління капітального будівництва Олександра Познякова, на оновлення всього спортивного комплексу «Зоря» потрібно 80 мільйонів гривень. За словами міського голови Олександра Сенкевича, офіційне відкриття басейну планують через 7-10 днів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.